це таке народження певної такої і громадського суспільства, і справжнього такого реального вже культурного контексту, і там політичного, там ну, взагалі і художнього якогось там, що відбувалося на той момент. Це дуже-дуже багато аспектів. Тобто ми хотіли розібратися, що відбулося ранком 20 лютого, як ми йшли до цієї події, і як після цього взагалі розвивалося суспільство і через саме наших героїв.